подорожувати. Вони насправді мають досить багато спільного для того, щоб ми з вами могли назвати їх половинками. Але зараз все-таки одна друга. Той, хто є особливим. Мантра следующая. Я запитаю у батьків. Пам'ятаєте той момент, коли Ромчик був ще ось десь такий? Цей хлопець був, кажуть, слухняним. Це, кажуть, Ромчик і його найближчі друзі. Це правда чи ні? Слухняним. Кажуть, що він грав в шахи, грав в футбол, ловив рибу. А ще всього-навсього один раз втік з садочка, де працювала його мама. А ще кажуть, що не розфарбовували стіни школи, де працював його тато.